На кордоні з Румунією застрягли десятки фур. Декому з водіїв доводиться стояти в черзі вже більше 3 діб. Кожен з них нарікає на повільну роботу українських митників. 24 часа я ждім здесь, а тільки 10 фура проїхало. Це стандарт. Сутку почекати всякі околиці, то нормально. От авто, села, де пише «Новий лендфул», сутка-дві, то нормально. Водії кажуть, у своїх вантажівках вони днюють і ночують, харчуються, чим доведеться. А причину повільного просування черги їм ніхто не пояснює. Условий навіть для нас ніяких нема. Нема туалетів, нема де покушати, тільки от ці магазини тут. Але якщо залишишся там, до Ботар, коли є колейка, там що? І що? Беруть солярка, крадуть вночі. То так невозможно. По мені так невозможно бути. Ну, нех работаю, как работаю. Я не могу никуда. Значит, нам ехать, как что коллега сказал, надо ехать на Сербию, обратно назад ехать. Или не закрыл границу. А не хочет работать, закроет границу, не работает границы, все. Начальник закарпатської митниці ДФС Станіслав Балуєв в програмі «Громадський контроль» причини черг на контрольно-пропускних пунктах пояснив так. Це питання також системно, є системний підхід у закарпатської митниці для вирішення цього питання. Ми якось раніше обходили цю тему стороною, але створення сервісних зон біля пунктів пропуску на кордону – це вихід із ситуації. Для того, щоб убрати всі ці транспортні засоби, які займають місце на дорозі, а також створюють антисанітарні умови в придорожній зоні, там десь треба ж якось ці сутки чи двоє прожити водіям цих камінів. Власне, безпека руху. Да, і безпека руху так само. Так. Да. Ми зараз займаємось тим, щоб область виділила землю біля пункту пропуску і облаштування цієї землі. Це асфальтне покриття і якісь маломальські умови для того, щоб транспорт не накопичувався на дорозі. Є у нас проекти, дуже цікаві, дуже такі презентабельні проекти, з якими ми ходимо і просимо всіх учасників цього процесу для того, щоб включилися і ми могли побудувати сервісну зону біля пункту пропуску Ужгород. Така сама ситуація в селі Неветленфолу біля пункту пропуску Дяково. Ну, зараз він також називається Неветленфол. Там взагалі ця черга створює жахливі умови для жителів цього села. Там також є земля, також є проект. Але ж завжди виникає питання, і зараз у керівництва мого Києва виникає питання, за чий рахунок? Будемо шукати інвесторів. Ситуація на пунктах пропуску Закарпаття – давня проблема, яку влада або не помічає, або свідомо ігнорує, кажуть автомобілісти. Подекуди щонайменше 15 годин на черга з автомобілів, яка псує нерви українським водіям та шокує європейських, що не звикли до таких порядків, це лише півбіди. Справжня біда в тому, що часто вантажівки блокують прохід селянам у власні подвір'я, а шум, який спричиняють мотори автомобілів, заважає людям спати вночі. Обурені селяни неодноразово блокували дорогу через такий стан справ. Та ситуацію, як бачимо, це не змінило.